Затрофеїли на Херсонському напрямку та передали бійцям на Запорізький. Двоє фермерів Анатолій та Юрій відреставрували російський танк Т-62. На це витратили місяць. Сьогодні його передали бійцям ТРО на Запорізький напрямок. Щоб правильно розуміти, це трактор. А ми трактористи. А я взагалі танкіст. Да. Я служив у танкових військах. Реставрували практично все, що там стояло. Реставрували. Руками, донор був у нас там, ми знаємо, де брати запчасті. Так. Трішки. Попаяли, поварили, заправили. І поїхав. І поїхав. Були ще ремонтові роботи по башні, так як вона, танк був під вогневим ураженням наших військових. Механізм башні був пошкоджений. Особливість цього танку – це те, що це є насправді стара модель. Ось, без динамічної броні, без достатньої кількості новітніх прицілів. Відповідно, пушка там, тут 115 мм, ще старенька. Але досить достатньо вогневий танк для нанесення достатньо вогневого ураження противнику.